Наш комунальний серіал добігає кінця, і сьогодні фінальна серія про те, чи вдасться нашій героїні таки переконати і об'єднати сусідів столичної дев'ятиповерхівки. Цілий тиждень ми розповідали вам, чому потрібно об'єднуватися і з чого починається ОСББ. Ми познайомили вас з найліпшими управителями і розкрили таємниці успішного господарювання. І ось вирішальна мить, від якої залежить подальша доля будинку. Дмитро Литвиненко продовжить. Вирішальний день, і Олена до нього готова. Ніхто нам нічого робити не буде. Вона мешкає в цій київській дев'ятиповерхівці. 11 років бачила, як щороку будинок занепадає. Півтора місяця тому на тлі загальноукраїнського буму створення ОСББ вирішила рятувати дім, вирвати з лещат безпорадного ЖЕКу і навести лад. Ми взялися допомогти. І от перед зборами, які вирішать долю дев'ятиповерхівки, Олена хоче залучитися підтримкою представників від кожного під'їзду. Везе їх на екскурсію, аби показати, чого хоче. Добрий день, шановні. Ну, порядок. Василь Васильович вже 5 років як головує у столичному ОСББ. Це до нас делегація? Добрий день, да. Добрий день. Да. Якого року у вас будинок? Ми 70-го року. О, точно такий же будинок, да? Ровесник. Точно. Да, да. Олена з сусідами дивується чистоті та охайності. Василь Васильович каже, люди бачать, що будинок прибирають, ремонтують і самі змінюються, саджають квіти. Василь Васильович запрошує до під'їзду. На стінах плитка, ліфти причудові. Я думаю, що якби нам пообіцяла держава ліфт... А я вам хочу сказати, дадуть. Хто? Да. Держава. Хто раніше встав, така є. Той, і я вам хочу сказати, і ви ще не пізно. Ще люди сплять. І якщо ви переламаєте, ви ще не пізно. Пану Василю замінити ліфти допомогло місто за те, що ОСББ створив одним із перших. І він закликає Олену поквапитись. Рік-два це держава заігрує і дає. Прийде 2-3 роки і цього давати не будуть. Господар одразу каже, не думайте, що це просто подарунок. Дають тільки тим, хто доведе. Він сам про себе може дбати. Тоді й допоможуть грошима. А це вам би мешканцям нагрузка. Це ж гроші треба збирати. Це хороші гроші. Це ж 30%. Уявіть, вам труби замінити 500 000. Я в общем говорю. Ну на 500 000, то вам не треба зібрати 150 тисяч примерно. Це ж треба зібрати з людей. Бо поки у вас на рахунку не буде 30%, вам не дадуть під цю програму. Олена фотографує усю красу. Теплопункт, сходові клітини з квітами та дзеркалами, лампи, що реагують на рух. Буде то на зборах сусідам показувати. І от нарешті фінальний бій. Олена з однодумцями йдуть до школи. Там призначено збори. З собою несуть столи та стільці, бо готові до гіршого. І справді, в школу їх не пустили. Офіційно мені не відмовили, але неповідомлені нас туди не пускають. Директор, вона сказала, що якщо дозволяють місцеві органи влади, то вона не проти. Органи проти. Органи проти. І що будемо робити? Будемо проводити тут. Адресу змінювати ми не можемо. Сусідів багато, активність висока. З паспортом і реєструємося, хто є сьогодні на зборах. Ось на збори підтягуються противники ОСББ. Другий під'їзд, що пообіцяв від'єднатися від будинку. Скажіть мені, да, як може бути під'їзд окремо? Під'їзд може не окремо бути, просто під'їзд проти цього всього. Вони проти і одразу зчиняють гвалт, мовляв, збори незаконні. Стоп! Стоп! На жаль, доведеться піти додому, тому що знайшли якісь бабушки-тітушки в місті з якими-то провокаторами із ЖЕКа. І я голосую за ОСББ. Смерть ЖЕКам, слава ОСББ! Они хотят сорвать собрание. Вот они его срывают. Хорошо. Вот. Давайте отойдем в сторону. Вот. И будем те люди, которые пришли разговаривать, пошлите разговаривать. Еще одна спроба. Олена гуртує навколо себе людей и гучно розповідає, для чого зібрала. Чи погоджуємось ми з вами об'єднуватись? Чи ми залишаємось? Кожен живе в своїй конурі. Ну, якщо підмали у себе там під дверима, це хорошо. До Олени під'їжджає група підтримки, четверо столичних голів ОСББ. Серед них людина з мерії, радник Кличка, одразу повідомляє, якщо не об'єднаються, місто більше ані копійки не дасть у їхню комунальну прірву.
«Халява Стоп», да, и 70% софинансирования только у СББ и кооперативы. 30% оплачивают жильцы, 70% грантово. Это не кредит, это просто подарок со стороны города, оплачивает город. Тим часом п'ята колона пішла в нову атаку. Намагаються відібрати списки власників, протоколи реєстрації. Отойдите від мене. Отойдите від мене на 2 шаги. Я не буду. Я хочу увидеть. Отойду я. Лена, куди йдемо? Сюди. Давай. Цього разу таки втекли від самотажників. Мешканці починають голосувати. Спочатку за голову зібрання. Будь ласка, я пропоную головою зборів обрати мене. Давайте оберемо мене головою зборів. Більшість, ура, спасибо. Потім обирають секретаря, і Олена робить сильний хід. Згадує поради голови ОСББ з Харкова, що противників треба робити прибічниками. Уважаемые товарищи, человек со второго подъезда, пятая колонна, но тем не менее он согласился быть секретарем. Сытник Юрий Богданович, кто за его кандидатуру будет? Давайте проголосуем. І ось за кілька хвилин до вирішального голосування Олена говорить те, що їй радила голова десятків ОСББ з Луцька. Говорити з людьми про їхні гроші. Жеку, ми ходимо знову на поклони, просимо. Тече каналізація, воняє так, що зайти не можна. А нам кажуть, добре, хай воняє, відкрити двері. Наші гроші безконтрольно йдуть знову туди, куди. Люди, ми всі з вами платимо. Ну, хтось думає, що 224 гривні я плачу за свою квартиру, що це мало. А я кажу, що до 224 гривні я хочу отримати прибраний під'їзд, освітлений під'їзд. Я хочу отримати нормальну прибудинкову територію. Я за це плачу гроші. Обирають правління по одному представникові від кожного парадного. І вже правління тепер має обрати голову СББ. За вікном вже ніч, схоже, тут все наближається до хеппі-енда. Вони змогли об'єднатися, хай не 800 всі мешканці будинку, а лише 50. Але ось ці люди вже разом. Рішення правління оголошується. Головою правління обрана Шулюківська Олена Миколаївна одноголосно. 5 голосів. Тепер для Олени новий етап. Їй треба вмовити половину власників квартир письмово підтримати рішення цих зборів. Я думаю, що ми щось зробимо. Щось у нас вийде. Ну, ціною різних здоров'я в тому числі. Їй вдалося переконати і згуртувати однодумців. Їх багато. Разом вони пішли від ЖЕКу і крокують до свого власного ОСББ. Минуло 10 днів. Олена, мама 2 дітей, щодня обходить сусідів, мовляє. Багато кого вдома немає на морях. А Олені потрібна письмова згода на ОСББ більшості власників квартир. 30% будинку вже підписались. На збір закон дає 2 тижні. У хатки, яку загубив собі ЖЕК, залишилося 5 днів, аби об'єднатися і врятувати свою оселю від розрухи. Добрий день. Ми збираємо підписи за створення ОСББ. Дмитро Литвиненко, Денис Ярошенко, Олександр Ліпанов, Олексій Синельников, Андрій Шурін та Леонора Черевко. Програма «Вікна». Стоп.